Це перший оперативний резерв, який при оголошенні війни, вони в першу чергу поповнюють наші ряди і відбувають атаки ворога. Проходити вони будуть збори місяць, заплановані навчання, ну, майже з 8 години ранку і до 18 годин вечора. Постійно вони будуть згадувати те, що, тому що більшість хлопців має бойовий досвід, будуть відновлювати свої навички, поліпшувати свої навички, буде проведено пізніше злагодження в складі роти. Готові прийняти повністю на 100% умови, ну, майже Хілтон 3 зірки, що по речовому майну, що по їжі. Все, ну, на вищому рівні підготовлено. Ну, надіємося на те, що деякі, можливо, більшість резервістів після того, як пройдуть у нас підготовку, залишаться у нас на контракт. Запровадили ноу-хау. Поряд із нашими фахівцями, які оформлюють, збирають документи, працюють представники Приватбанку. І якщо у людини немає зарплатної картки, вони зразу ж оформлюють її на місці, за допомогою прив'язки інтернету заносять її в базу Приватбанка і видають на місці картку. Тобто, виходячи, людина зразу має заробітну картку, на яку буде отримувати грошове забезпечення. Ну, умови як умови. Не так, як вдома, але тепло, зручно, нова форма. Ну, якщо ми вже резервісти підвищуємо свою кваліфікацію, то хотілося б на якісь новітні види озброєння спробувати поїздити там, на нових БТРах. Там. На четвертій, на тройці, можливо, там когувари якісь чи ще щось там. Це ж нова бригада, там повинно все забезпечення, мабуть, краще, покращилося. Перша волна мобілізації, потім шоста волна мобілізації, год контракту в 81-й бригаді, уволився. І зараз воєнкомат призвав на переподготовку і далі збираюсь підписувати контракт. Дома побив немного і прийшов в десант. Будемо завершати прыжки, будемо підготовлюватися, щоб ми завжди були готові. Трошки віддихнув і далі будемо служити, захищати Родину.